Провести експерименти в надсучасній фізичній лабораторії зможе кожен. У рамках фестивалю науки, який відбуватиметься у місті з 28 по 30 квітня, усіх охочих запросять до Центру температурних досліджень при Франковому університеті. Обладнання тут надсучасне, на ньому працюють і фахівці різних галузей, і навчаються студенти. Аби зацікавити насамперед молодь фізикою, для відвідувачів проведуть цікаві експерименти з газоподібним гелієм. Продемонструють, як змінюються властивості речовин при низьких температурах. Ми розробляємо надчутливі газові сенсори на основі нанотехнологій. Зараз ми почали роботу над створенням елементів сонячних батарей на основі, знову ж таки, наноматеріалів. Є дуже цікаві інші ідеї, ну, наприклад, на основі магнітних рідин. Наприклад, можна створити цікаві такі дуже ефективні електричні вимикачі, які можуть замінити нині діючі. Нині ці знання широко використовують у техніці, до прикладу, для створення надпотужних магнітів для сучасного транспорту.